Андрію Леонійчуку на позивний «Кельт» відкрили меморіальну дошку на факультеті лісового господарства та екології Поліського національного університету, де навчався загиблий військовослужбовець 95-ї бригади десантно-штурмових військ. Ініціатива належить друзям, випускникам факультету та викладачам університету, говорить Олег Скидан, ректор університету. Така трагедія і сум для всього нашого університету, для факультету. Він був... Ну, і дуже ініціативний, і гарно навчався, і багато речей, які в університеті тут робилися, навіть якісь ремонтні роботи він брав участь. Тобто, знаєте, ну, бувають студенти, які там 5 років вчаться, їх потім ніхто і не згадає, навіть якщо будуть казати, пам'ятаєте, такий був студент, його пам'ятають усі. Андрій Лінійчук загинув у квітні 2023 року при виконанні військового завдання на Донеччині. У свої 25 Андрій став повним кавалером ордена «За мужність». Він завжди казав, що обов'язок кожного справжнього чоловіка – це перш за все захист своєї родини і своєї батьківщини. Він став найрезультативнішим зенітником, тому що в нього є збитих 16 орланів, вертоліт та один безпілотник залп. Певно, він був там, де він був найщасливіший. Роман Зінкевич, одногрупник Андрія Лінійчука, 14 серпня 2023 року зареєстрував петицію на сайті президента України про присвоєння почесного звання Героя України Андрію Лінійчуку. Мені, в принципі, хотілося, щоб і цієї дошки, і цього всього, що сталося, його ніколи не було. Ну, я радий від того, що про Андрія не будуть тут забувати і про нього будуть пам'ятати. Студенти, викладачі, ініціаторами вийшли, щоб це підписати. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир. Модульні укриття на вулиці Лятошинського, Покровській, Новому бульварі та Майдані Польовому розпочали підключати до електромережі. Сьогодні під'єднуємо модульне укриття до електричних мереж. Плануємо під'єднати всі 4 модульні укриття. Тобто почали з цього першого на Лятошинського, потім плануємо під'єднати укриття на Новому бульварі, тоді на площі Польовій і в кінці вже на Покровській 131. Там ще ведуться підготовчі роботи. Хоча роботи в модульних укриттях ще не завершені, містяни їх використовують. Дурдом. А чому ви так вважаєте? Ну, це ж не укриття. А яке, на вашу думку, має бути укриття? То, що закопано в землю. Я військовий. Таке, на вашу думку, не годиться? Ні. Якщо не було дверей, то буде як трохи. Щоб була б нагальна потреба, я б туди і без візочка пішла, і це б для мене не було проблемою залишити візочок. Тому що коли нагальна потреба, ти вже не думаєш про матеріальні такі якісь речі. Береш дітей і йдеш в укриття. Якщо воно таке, я піду в таке укриття. Це краще, ніж нічого, я думаю. Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, розповів, що за умовами договору в підрядника є місяць, щоб облаштувати укриття. Щоб підключити до електромережі це укриття, це потрібно виглядати документацію і отримати всі дозволи з РЕС. Частина часу пішла на це. Після підключення вони встановлюють двері з електрозамками, які будуть дистанційно вимикати, відкриватися і закриватися, для того, щоб люди не боялися, що вони будуть зачинені всередині. Там є кнопка, яка просто всередині відкривається. Відкриває, можна вийти. Будуть вогнегасники, баки для питної води, сидіння, система вентиляції, електрощитова, аптечка. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир. З 1 вересня у Новогуйвинському ліцеї функціонуватиме укриття. Світлана привела до школи свого сина. Жінка розповідає, що минулого навчального року укриття облаштували для 230 учнів. Сьогодні там можуть розміститися усі школярі. За сприяння ЮНІСЕФ в нас зараз з'явилось це укриття, і воно дуже, можна сказати, шикарне. Місця якби для кожного класу окремо облаштовано, все, санвузли є, все досить гарно зроблено. Анастасія привела до першого класу свого сина. Жінка говорить, що спускалася до укриття та бачила, в якому воно стані. Приміщення діткам дійсно цікаве. Воно яскраве, воно комфортне, воно свіже повітря. Там діткам буде цікаво, облаштовані осередки для дітей. Тобто кожна дитинка зможе і помалювати, і почитати. Укриття має площу 630 метрів квадратних і може вмістити близько 1000 осіб.
каже Лариса Сингаєвська. У нас є комфортні умови, безпечні. Діти мають можливість відчути підтримку, довіру, любов, тому що поряд з ними дорослі, вчителі, їх батьки. І той простір, який дає можливість дітям бути спокійними в разі повітряної тривоги. В укритті зони, локації, розміщені відповідно до віку, 1-4 класи, 5-8 класи, 9-11 класи, простору вистачає для всіх. Директорка ліцею говорить, що окрім учнів та вчителів, в укритті можуть перебувати і жителі селища. Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, новини Житомирщина. Згадуєш, як Діму вели в перший клас, і зараз вон дівчаток ведемо в перший клас. Дуже хвилюємося. Напевно, більше, ніж вони хвилюються. Да. Починаємо все спочатку. Три сестри загиблого десантника 90-го батальйону кіборга Дмитра Ільницького стали першокласницями. Їх батьки Лілія та Андрій Ільницькі розповіли, що добре пам'ятають, як привели до школи 1 вересня Дмитра. Лілія Ільницька говорить, що Маша, Даша і Саша – трійнята, але різної вдачі. Маша і Даша мають характер, який був у Дмитра. Саша більш спокійніша, а Діма в нас був такий, шило було. Але я казала, що Діма неслухняний був, то якщо порівняти з цими двома, то Діма в мене був золотий. Вони знають, що їх брат – герой. Вони мене завжди питаються. Я їм сама кажу, розказую, чого він пішов на війну, коли він пішов, що Діма любив, як Діма говорив. Жінка розповідає, що Дмитро мріяв стати військовим з дитинства. Він закінчив Поліський національний університет і військову кафедру. Коли у 2014 році почалася перша хвиля мобілізації, незважаючи на хворе серце, він добровольцем пішов на війну. Його весь час не відправляли на фронт, тому що берегли його, напевно, я так розумію, бо він молодий, ще не було стільки досвіду, скільки потрібно було для фронту. Але він добився, коли формувався на базі 95-ї бригади, формувався 90-й батальйон, він добився і він там також був командиром взводу. 29 листопада, у свій день народження, під час обстрілу градами неподалік села Піски, обороняючи Донецький аеропорт, Дмитро отримав важке осколкове поранення. Впродовж доби лікарі боролися за його життя. Лілія говорить, що лікарка, яка привезла Дмитра до реанімації, прагнула врятувати його. Тому що вона кричала криком «Спасіть цього мальчика! Спасіть! Я вас прошу, у нього сьогодні 24 роки!» Дмитро помер, не приходячи до свідомості. Він завжди посміхався. Завжди. Він душа компанії був. Його дуже любили його друзі. А ще був сон, каже жінка, який вона запам'ятає на все життя. Казала, я очі буду закривати, буду плакати за Дімою. Він стоїть на вікні, в форточку, щось виглядає, я сижу на табуретці. Він спускається з вікна, обнімає мене за ноги, ложить голову свою, чіткий сон, на голову і каже, мамочка, я тебе так люблю. Цьому році виповнюється 9 років, як загинув Дмитро Ільницький, і 6 років, як народилися його сестри. Він був дуже добрим і водночас дуже веселим, дуже енергійним хлопчиком, з гарним почуттям гумору. І дуже, дуже раді, дуже щасливі тим, що дівчатка обрали разом з батьками знову наш ліцей. І в цьому я вбачаю такий символізм, тому що мені здається, що пам'ять про наших учнів і про наших героїв, вона важлива не тільки духовно і в наших серцях, а важлива і в такій наступності поколінь. Поки вона жива, нас ніхто не переможе, ми не здоланні. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, новини, Житомир. Стім-хаб з 3D-принтерами та лазерними різаками обладнали в Житомирському обласному спортивному ліцеї. Крім того, діти зможуть створювати та програмувати роботів, працювати з окулярами віртуальної реальності. Дев'ятикласник Максим став одним з перших, хто приміряв такі окуляри. Хлопець каже, Стім-хаб йому подобається. Тепер багато уроків стануть інтерактивними. Тому що коли ти сидиш за підручниками, це все в 2D-світі, який не можна там потрогати, детальніше подивитись.
він просто, просто намальований 2D. А коли ти це все бачиш, можеш обдивитися зі всіх сторін, то це зовсім друге відчуття. В цьому хабі учні на практиці застосовуватимуть знання, які отримали під час уроків, каже адміністратор Костянтин. Проєктувати самі, можемо проєктувати якісь цікаві механізми або від якихось найпростіших побутових речей. Наприклад, вам потрібен якийсь спеціальний перехідник, ви можете його просто надрукувати собі. Або якийсь простий механізм, який всім знайомий і виконує свою функцію. За словами директорки ліцею Людмили Коріної, відтепер частину уроків проводитимуть безпосередньо в цьому хабі. STEM-лабораторія дає можливість розвити, застосувати на практиці знання робототехніки. От в 11 класі є модуль робототехніка. А як же її можна вивчити, якщо немає на чому? Або, наприклад, комп'ютерна графіка. Це теж дасть можливість дітям краще опанувати свої знання. Всього на території області облаштували 17 таких STEM-хабів. Обладнання для них придбали за підтримки ЮНІСЕФ, каже Наталія Шевчук. Поки, напевно, ми не маємо можливості забезпечити 1300 приблизно закладів Житомирській області всіх подати туди STEM-лабораторії. Звичайно, кожна дитина, якщо вона бажає, вона може зайти в той заклад і попрацювати в цій STEM-лабораторії на свій розвиток. Дмитро Поліщук, Марія Кравчук, Суспільне, новини Житомир. Петру 72. Чоловік каже, що з дитинства їздить на велосипеді. Сьогодні працює веломеханіком в дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард». Я рекомендую кожному сісти на велосипед, тому що це і здоров'я, це і легені, це і відпочинок, це все. Велосипед теж багато важить. Він, якщо важкий велосипед і під ним підйом, дуже важко, звісно. Це вже в мене третій. Був в Бандіні італіянець, це знов хороша робота, хендмейд, хороша ручна зборка, так що я вірю, що не підведе мене. Вже більше 10 років Петро бере участь у веломарафоні «Київська сотка». Дистанція, яку долають учасники велопробігу, становить 100 кілометрів. Чоловік каже, що близько 6 годин необхідно, аби подолати відстань. Всієї України з'їжджається, там більше 2000 чоловік. І це дуже масовий такий захід, так, дуже ефектний, красивий, і люди їдуть поспілкуватись, провірити себе. Там будуть підйоми високі, там космос, і декілька раз спуски будуть, скоростні траси, і там буде по бездоріжжю теж, також. Там не скрізь асфальт. Треба крутити, їхати через силу. Тобто витривалість? Витривалість потрібно всіх. Це важкий вид спорту. Петро розповідає, що до участі у веломарафоні готується заздалегідь. Ми по суботам збираємося ветерани біля Ялинки і виїжджаємо на 70-80 до 100 кілометрів їдемо в суботу. І в неділю менше, так? Треба себе перевірити, щоб готуватись до цього, правильно? І їдемо ту дистанцію вже здолали ми з такими, так що я готовий вже. Петро каже, що завжди прагне до перемоги. У 2016 році був перший в своїй віковій категорії, золота медаль і подарунок цінний. Так, в 17-му році срібло, потім були четверті місця, були проколи, звісно. 3 вересня у веломарафоні «Київська сотка», окрім Петра Тропа, братимуть участь ще 6 житомирян. Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, новини Житомир. Ви дивитеся «Суспільне Житомир». Підписуйтеся на «Суспільне Житомир» у соцмережах.